Анатолій Іванкін. Кінець гончих псів. Роман-хроніка. Читає Микола Козій. Роман-хроніка присвячений подіям передвоєнної та воєнної пори. Готуючись до раптового нападу на сусідні країни, фашистська Німеччина створила могутній повітряний флот Люфтваффе. Багатогодя і розрухи принесли народам поневоленої Європи гітлерівські аси, гончі пси. Але в небі Росії знайшли вони свій безславний кінець. Головні герої твору – радянський льотчик Андрій Рогачов і фашистський пілот-командир добірної авіагрупи «Гончі пси» Карл фон Ріттен, чиї долі волею війни схрестилися у непримиренному двобої. Епілог замість пролога. За вузькими готичними вікнами старовинного замку метався і завивав вітер. Він розхитував крони столітніх дерев, збиваючи з них шапки снігу. В знемотільних сутінках зимового дня глухий шум лісу, що підступав аж під самі стіни замку, видавався загадковим і зловісним. Ліс був чужий, як і все, що оточувало тут радянських солдатів. Це була Німеччина, лігво фашистського звіра, куди вони йшли довго і важко, кривавими шляхами війни. Лютнева погода в Померанії вередлива і нестійка. Полковникові Рогачову часом здавалось, що тут ніколи не прозирає сонце. Ось уже цілий тиждень винищувальна авіаційна дивізія, якою він командував, сиділа на аеродромах, притиснута до землі низькими хмарами, мокрими снігопадами та страшенним обледенінням. Цей букет небезпечних метеорологічних явищ почав пригнічувати його та інших авіаційних командирів, від яких наземні війська, що перейшли в наступ, чекали запланованої авіаційної підтримки. Якоюсь розрадою була тільки та обставина, що ворожа авіація також не ризикувала піднятись в повітря. Знічев'я Рогачов вирішив оглянути замок, у якому з небаченим досі комфортом розташувався разом із своїми частинами забезпечення штаб авіадивізії. З вітальні линули звуки рояля. Полковник кілька хвилин постояв біля дверей, слухаючи місячну сонату, яку грав лікар з меценбату. Його руки, відвикли від музичного інструменту, мабуть, не могли працювати на клавіатурі так, як 4 роки тому. Музикант часто фальшивив і незадоволено стріпував головою. Проте аудиторія, солдати і офіцери, слухали його немов зачарована. Щоб не переривати імпровізований концерт, Рогачов не зайшов до вітальні, а піднявся на 2-й поверх по сходах, застелених килимовою доріжкою. Полковник зацікавлено придивлявся до планування і обстановки житлових приміщень, і його очам відкривався чужий, що складався віками, життєвий побут німецьких аристократів. «Непогано тут жилося фашистам», – подумав полковник і відразу згадав стайні, де тулилися визволені його бійцями із неволі 3 сотні виснажених остербайтенів, східних робітників, а точніше рабів, які по 14 годин на добу гнули спину на господаря замку. Наріжна кімната, сумісна зі спальнею, була кабінетом барона, великого нацистського бонзи, родича рейхсміністра Розенберга. Певно, господар маєтку мав досить серйозні причини для того, щоб не опинитися в руках радянських солдатів, які несподівано прорвалися у цей район південної Померанії. Гер барон тікав на захід, прихопивши лише фамільні коштовності. В кабінеті все зберігало суворий порядок, заведений хазяїном. Єдине, що вносило дисгармонію, були незакриті у поспіху шухляди столу. Була ще одна деталь, яка свідчила про те, що після втечі барона до його кабінету навідувались сторонні. Великий портрет фюрера, що висів на стіні, був прошитий автоматною чергою. Як видно, котрийсь із радянських бійців, що захопили замок, не утримався від бажання залишити солдатський автограф на ненависній фізіономії маньяка, зображеного на портреті. Кабінет
заставлений важкими шафами, у яких розмістилися тиснені золотом книжки із сільського господарства і розкішна колекція мейсенського фарфору, сподобалася Рогачову. «Мабуть, я розташуюсь тут», – сказав він своєму ад'ютантові старшині. «Розпорядіться, щоб сюди протягли зв'язок». Полковник відкрив квартирки. «Хай добре провітриться», – пояснив він. «Треба, щоб звідси весь фашистський дух вийшов». «Холодно буде? Ви тут замерзнете?» «Нічого. Накажіть затопити камін і викиньте к бісу цю личину». Він показав на прострелений портрет Гітлера. У двері постукали. «Заходьте», – дозволив полковник. Через поріг кабінету переступив невисокий сержант-писар. Він приклав руку до шапки і доповів: «Товаришу полковник, вас просить на КП начальник штабу. До нас приїхав командир корпусу». Рогачов подивився у вікно. Біля ганку замку стояли знайомі автомобілі. Штабний броньовичок, на якому генерал їздив у нельотну погоду, і пошарпана полуторка, що возила солдатів охорони. Автоматники, сплигнувши на землю, допомагали вибратися із кузова пораненому, у якого білий кожух був закривавлений. А генерал уже піднімався по широких сходах, що вели до замку. Він, мабуть, страшенно закляк у броньовичку. Комір його бекеші був піднятий, а генеральська папаха із блакитним верхом насунута на самі вуха. Рогачов заквапився на зустріч начальникові, обмірковуючи на ходу слова рапорту. А приємного він міг сказати мало. Дивізія четверту добу боролася із заметами, прибираючи сніг із злітних смуг і руліжних доріжок. Хоча його полки не вели бойових дій, втрати серед особового складу все-таки були. Вранці загинули двоє солдатів, підірвавшись на мінах-сюрпризах, які залишили відступаючі гітлерівці, і напередодні три чоловіки в безнадійному стані опинились у госпіталі, отруївшись трофейними продуктами. Зайшовши на КП, розташований у залі їдальні замку, генерал струсив сніг із папахи і подав руку офіцерам. «Ну і погодка», – поскаржився він Рогачову. «Добрий господар собаку на вулицю не вижене, а нам їздити по частинах доводиться. А тут ще фашисти недобиті. У лісі кілометрів за 5 від замку напоролись на засаду. Негайно викликайте лікаря, у мене одного хлопця зачепило». Підійшовши до стола планшета, на якому лежала карта району бойових дій дивізії, Рогачов доповів обстановку. «Синоптики обіцяють, що завтра погода поліпшиться», – сказав генерал. «Будемо працювати?» «Та вже пора», – згодився Рогачов. Генерал показав олівцем район на карті, де чорніли ромбики, з'єднані прямою лінією. «Найближче завдання вашої дивізії – прикривати танкову групу від ударів авіації противника під час просування її на рубіж вводу в бій». Начальник штабу швидко записав назви населених пунктів, що позначали цей рубіж. Наступне завдання вів далі генерал – прикривати танки, коли вони діятимуть у тактичній глибині ворожої оборони. Потім генерал назвав час прикриття, а також з'єднання, із якими треба буде взаємодіяти. Уточнивши деталі і упевнившись, що бойове завдання осягнуто, генерал розпорядився: «Готуйте бойовий наказ дивізії». Подивившись у вікно, сказав Рогачову: «Бао сьогодні спати не доведеться». Примітка: «Бао – батальйони аеродромного обслуговування». «Хай всю ніч чистять сніг волокушами. Злітні смуги повинні бути в порядку». «Єсть». Рогачов зробив помітку в журналі бойових розпоряджень. І ще. Генерал на хвилину задумався, мабуть, пригадавши засідку на дорозі. «У лісі багато недобитої нави. Генерал надів папаху і, поправляючи її, побажав: «Успіхів вам, товариші!»
«Ви що, не пообідаєте у нас?» – здивувався Рогачов. «Немає часу», – із прикрістю мовив генерал. Йому самому не хотілося вирушати в далеку дорогу не ївши. «Нам треба засвітла добратись до Сизова», – назвав він прізвище командира сусіднього з'єднання. «Вночі тут тільки на танках і їздити. За 2 дні третього бійця з охорони втрачаю». Проводжаючи генерала до бронівика, Рогачов поскаржився. «Товаришу командир, от уже скоро місяць, як ви мене на землі тримаєте. Всі льотчики літають, а я кисну на КП, ніби прикутий до командної рації». «Як це кисну?» Незадоволено скривився генерал. «Ви, полковнику, не командир ескадрильї, і навіть не командир полку, щоб особисто брати участь у дрібних сутичках із ворогом. Ваше головне завдання – керувати бойовою роботою частин. Пора молодецьких начдивів, які гарцювали із шаблею наголо попереду полків, минули назавжди». «Я бойовий льотчик», – наполягав Рогачов. «І щоб не втратити льотні навички і повагу своїх підлеглих, маю постійно виконувати бойові завдання». «Ну і настирливий чоловік ти, Андрію Петровичу», – усміхнувся генерал. «Невже ще не налітався за всі ці роки? Поберігся б, війна бо закінчується». Рогачов підбадьорився. Генерал не зупинив його своїм беззаперечним відставити балачки, а перехід на «ти» був доброю ознакою. «Товаришу генерал, я від самих берегів Волги мрію політати у небі Німеччини». Генерал, досвідчений ас, обпалений боями 3 війн, чудово розумів свого підлеглого. Йому пригадалась перша зустріч і знайомство з Андрієм Рогачовим. Це було жаркого літа 1938 року на Центральному фронті. Після повітряного бою над Мадридом, коли його загін бився проти 20 хейнкелів і фіатів, які прикривали наліт бомбардувальників Савоя, довелося саджати підбитий Москас на аеродром Алькало де Енарес. Примітка: Москас, іспанське мошка, ласкаве прізвисько радянського винищувача І-16. Першим підбіг до його зрешеченої машини, щоб подати допомогу, худий хлопчик у розкішному комбінезоні на блискавках. У ясноокого хлопця були зовсім вицвілі брови на смаглявому обличчі, а з карпатого типово слов'янського носа злазила 10-та шкіра. «Як тебе звуть, Аміго?» – спитав він по-іспанському власника розкішного комбінезона із плямою мастили на коліні. «Франческо Нуньєс», – відповів Аміго з такою чудовою тамбовською вимовою, що він не зміг утриматись від сміху. Псевдонім, яким наділив льотчика у Москві рябий підполковник з генштабу, їхній спільний хрещений батько, зовсім не пасував цьому хлопцеві, незважаючи на закордонний комбіз та іспанську пілотку з легковажною китичкою. Справді, подумав генерал, дивлячись на полковника з геройською зірочкою над кишенею кітеля, скільки відтоді води спливло. «Гаразд, Аміго Франческо», – сказав він подобрілим голосом, – «залиш завтра на КП заступника, а сам злітай разок на завдання. Та не лізь на рожен». «Спасибі, товаришу генерал», – раду подякував Рогачов, неначе йому дали відпустку і щиро потиснув його дужу руку. Рогачов ще до схід сонця вийшов у свій колишній авіаполк, із яким пройшов від Сталінграда до околиць Варшави. І от він знову в одному строю з бойовими друзями веде на завдання ударну групу Як-3. Рогачов оглядівся. Позаду і вище вісімки його винищувачів, прикрашених зображеннями гвардійських знаків, летіли підсвічені променями сонця, що тільки на сходило, ще 2 четвірки яків. Ближче – група прикриття і далі – резерву. З такою силою, радісно думалось Рогачову, можна воювати. По курсу польоту з білої імли проступили задимлені квартали будинків, навколо яких блискали спалахи численних розривів. На землі точився бій
за прикордонне німецьке місто Шнайдеміль, яке залишилося в тилу наступаючих військ Першого Білоруського фронту. Війська 47-ї та 62-ї армії, блокувавши його частиною сил, стрімко перейшли у глибину Німеччини. Важкі танки ІС-2 і середні 34-ки Першої танкової армії, введені в прорив, підім'яли під свої гусениці перші десятки кілометрів фашистської Німеччини. Гарнізон обложеної фортеці Шнайдеміль, який відкинув ультиматум про капітуляцію, доживав свої останні години. Назвавши позивний авіаційного представника, що перебував у бойових порядках танків, Рогачов установив зв'язок і доповів про своє прибуття. «Вас бачу», – відповів представник. «Ви наді мною». Описуючи витягнуті вісімки, винищувачі почали своє літання над полем бою. Синоптики цього разу прогноз погоди дали правильний. Багатошарова хмарність посунула на північний схід, і небо широко розкрило свою чисту блакить, яку війна ще не встигла зачадити димом згарищ. Видержуючи місце у зоні баражування, Рогачов та його ведені уважно оглядали повітряний простір. Льотчики не вірили спокійній блакиті неба. Події тут відбувалися з приголомшливою швидкоплинністю. Небезпека могла причаїтись в бездонній височині, як чаїться отруйна змія в кущі квітучих троянд. Коли зійшло сонце, у повітрі пожвавішало. До лінії фронту і назад безперервним потоком летіли групи пікіруючих бомбардувальників і штурмовиків під прикриттям яків, Лавочкіних та Аерокобр. Ворожа авіація активності поки що не виявляла. За час перебування в зоні чергування льотчики із групи Рогачова бачили тільки поодинокий реактивний Мессершмітт МЄ-262, що пронісся вдалині. Здавалося, його пілот ошалів від незвично великої швидкості, іначе недосвідчений вершник, який посідлав необ'їждженого скакуна, мчав туди, куди його несли реактивні двигуни. За Мессершміттом одразу ж ув'язались двоє мисливців на Ла-7, які, стрімко пікіруючи, мало не наздогнали фашиста. Але, витративши запас висоти, почали відставати. Випустивши для очистки совісті по МЄ-262 кілька черг із далекої відстані, мисливці рушили в Німеччину пошукати інших, доступніших цілей. Уважно стежачи за обстановкою в повітрі, Рогачов час від часу поглядав на землю, по якій повільно просувались на захід маленькі прямокутники танків, оповиті димками розривів. «От вона яка Німеччина», – подумав Андрій Петрович. Його дивувало, що ненависна фашистська держава, забарвлена на політичних картах у коричневий колір, зараз з висоти мала вигляд звичайної земної тверді, із засніженими полями і гаями, із річками і водоймами, вкритими кригою. Тільки мережа шосейних доріг та залізниць густіша. Та ще придивившись із малої висоти, бачиш незвичну для російського ока архітектуру будинків і протестантських хірх. Увага! 01. Почули льотчики голос авіаційного представника, який сидів на танку десь унизу під ними. Із заходу підходить група Мессершміттів. Це ваша ціль. Атакуйте їх. Заглибившись на німецьку територію, Рогачов побачив групу літаків МЄ-110, що швидко наближалися. Через темний камуфляж німецькі літаки на тлі засніженої землі видавалися зовсім чорними. Витягнувшись у колону ланок, фашисти приготувались із ходу завдати бомбового удару по наших танках. «Атакуємо зверху ліворуч», – передав Рогачов і почав набирати висоту. Із напівперевороту
ринулася вниз на силуети, що швидко збільшувались у розмірах двомоторних месершмітів, які чимось відрізнялися від досі бачених. Чому була ця різниця, Рогачов зрозумів за мить. На передній частині фюзеляжу ворожих літаків стирчали схожі на граблі антени, а знизу випиналися гондоли із гарматними стволами. «Нічні винищувачі», – догадався Рогачов. «Не від хорошого життя, виходить, фашисти застосували їх для бомбометання. Льотчики із месершмітів теж помітили радянських винищувачів і, уникаючи атаки, почали звільнятись від бомбового вантажу. Ведучий групи енергійним маневром пішов угору на косу петлю. Щільний бойовий порядок фашистів розсипався. Бій розпався на кілька осередків. Месершмітт, за яким погнався Рогачов, пілотував досвідчений льотчик. Намагаючись скинути з хвоста атакуючого, метався з боку в бік, щоб зустріти як три у лобовій атаці гарматним залпом, від якого розвалювались у повітрі навіть літаючі фортеці і ліберейтори. «Зузьки, хлопче, зузьки!» Недобре посміхнувся Рогачов. «Не на того натрапив. Обтяжений радіолокаційним прицілом, нічний винищувач не міг суперничити із маневреним і швидкісним Як-3. Вже на другій косій петлі Рогачов опинився у хвості у фашиста, на третій зблизився на дистанцію відкриття вогню. Короткою чергою він різанув по кабіні стрільця, який вів вогонь по літаках їхньої пари. Бризнули осколки розбитого ліхтаря месершмітта. Ствол турельного кулемета, смикнувшись, задерся догори. «Цього знешкоджено», – подумав Рогачов про стрільця і, зблизившись зі 110-м, натиснув обидві гашетки керування вогнем. Виходячи із атаки, він бачив, як з кабіни палаючого месершмітта вивалилась людська постать і понеслася до землі, не розкриваючи парашута. Оцінюючи обстановку, огледівся. Чи не потрібна кому допомога? Але гвардійці уже докльовували останніх месершмітів, які, рятуючись, кинулись навтьоки. «Молодці! Молодці, соколи!» Похвалили їх із землі. Товариш перший оголошує подяку. Минуло півтора місяця напруженої бойової роботи. Але самому комдивові Рогачову доводилося літати від випадку до випадку, перебазовуючись на нові аеродроми. Наступний бойовий виліт полковник здійснив тільки у квітні, коли наземні війська зав'язали бої за Берлін. Як і Рогачова, що супроводжували на бомбометання авіаполк Туполєвих-2, повертались додому. Завдання було виконане без втрат, і, судячи із чітких дій введених, настрій у всіх був чудовий. Пролетівши над аеродромом, Рогачов розпустив стрій і, заходячи на посадку парою, раптом почув крик у навушниках: «Месери ззаду! Соколи! Месери ззаду ліворуч!» Хоча швидкість винищувача була невелика і до землі залишалось не більше 20 метрів, Рогачов дав повний газ і, ризикуючи звалити машину у штопор, енергійно увів її у лівий розворот. Як завив, метнувшись у бік, і вчасно траса ворожих снарядів пронеслась мимо. А от ведений Рогачова забарився і, може, на півсекунди відстав від ведучого. Однак і цієї миттєвості було досить, щоб фашистський літак дав по ньому залп. Як три здригнувся, накренився і клюнув носом. Поряд з аеродромом спалахнув вогняний смерч. «Ех, Федя!» Тільки й встиг з гіркотою подумати Рогачов. І тут у поле його зору потрапив месершмітт із намальованою на передній частині фюзеляжу
собачою пащею, котрий проскочив мимо, виходячи з атаки. «Гончий пес!» – здивувався Рогачов, пізнавши знайому із Сталінграда емблему авіагрупи. От де довелося знову зустрітись. Крізь скло ковпака він встиг розгледіти навіть обличчя льотчика. Те саме обличчя, що переможно усміхалося там, над Волгою, коли в подібній ситуації фашист збив введеного Рогачова і залишив рвану відмітину у крилі його винищувача. «Ти бавцілів, бандюга!» Вражений Рогачов миттю пригадав ту сутичку. Запеклий і важкий був той бій. На п'ятірку наших яків, що прикривали штурмовиків, насіли 12 МЄ-109. Двох фашистів ланці Рогачова вдалося збити. А наприкінці бою, коли у наших льотчиків уже не було боєприпасів і в баках хлюпотів аварійний залишок бензину, згори звалилася ще пара, розмальована собачими пащами. Ведений тоді встиг прикрити Рогачова. Наша ланка Як-3, що злітала завжди незадовго до повернення групи, запізно помітила двох фашистських мисливців. Винищувачі спробували атакувати ворога згори, але месершмітти круто розвернулись і попрямували на захід. Поява в небі давніх знайомих була дивною, та щось дивувало Рогачова ще більше. Що саме він усвідомив ще на землі, коли зробив посадку. Це вираз обличчя фашистського аса, цього разу воно не усміхалось, не торжествувало, не зловтішалось. На ньому був вираз страшенної байдужості. Що це? Звичка до перемог? Чи байдужість до долі жертв і до себе самого від утоми? Ще тоді, після бою у небі Сталінграда, Рогачов жадав зустрічі із собачою пащею. Пихати обличчя з переможною посмішкою не раз йому снилось. Однак зустрітись не довелося до сьогоднішнього дня. Виходить, авіагрупу «Гончі пси» перекинули сюди, під Берлін, і можливість зустрітися із фашистським асом з'явилася. Тепер уже він постарається помститись за своїх двох ведених, з'їдених цим псом, за інших радянських хлопців, які ніколи вже не повернуться додому. Берлін горів. Клуби чорного диму, що заволокли півнеба, видно було за сотню кілометрів. І горів не тільки Берлін. Усюди по курсу ліворуч і праворуч здіймалися у височинь смердючі стовпи. Радянські бомбардувальники і штурмовики кружляли над заводами, над залізничними станціями, над шосейними дорогами, забитими відступаючими військами, технікою. То там, то тут спалахували вогняні смерчі. Радянські винищувачі баражували у височині, оберігаючи бомбардувальників і штурмовиків, які виконували свою роботу. Вони чи не помічали поодинокий МЄ-110 Карла фон Ріттена, чи не звертали на нього уваги. Дивувало, що він міг летіти у небі, всі яруси якого були заповнені радянськими літаками. Карл виконував політ автоматично, бездумно, не дуже вірячи у те, що йому вдасться щасливо дотягнути до свого аеродрому. Ні, смерті Карл не боявся. І він в думці уже приготувався до неї. Німеччина доживає останні дні, а жити після поразки який сенс? Та чи дадуть йому жити, переможці? Надто багато гріхів узяв він на душу. От і останні його введені. Хіба не він винен у їхній смерті? Повів у бій, напевно знаючи, що додому вони вже не повернуться. Він мав на увазі і себе. Хоча як дивно, але йому поталанило й цього разу. Якесь незбагненне везіння врятувало його непотрібне життя. І тепер у небі Німеччини, яке стало йому чужим і ворожим, летів самітній гончий пес, бездомний, неприкаяний і спустошений.
Він так утомився і так до всього збайдужів, що летів до останнього знівеченого аеродрому навпростець, не маневруючи, не ухиляючись від армад літаків із зірками на крилах. Горить Берлін, горить уся Німеччина. І не сьогодні, то завтра він залишиться не тільки без даху над головою, але й без Фатерлянду, того ідеалу, заради якого він стільки років воював, ризикуючи своїм життям. Правда, вчора Геббельс, виступаючи по радіо, запевняв, що росіяни ніколи Берлін не візьмуть, що настав вирішальний момент, і червоні незабаром побіжать назад, що після смерті Рузвельта все зміниться, і Америка почне війну з більшовиками. Однак Карл тепер знав ціну таким запевненням. 2 роки тому він ще вірив, у 43-му почав сумніватись. А тепер куди і до чого привів фюрер їх, німців, найвищу разу, людей, покликаних правити іншими народами. І от настала розплата за все. Тепер або пістолет до скроні, або справа честі умерти за Фатерлянд. Скільки їх уже умерло, молодих обдурених німців. А нацистські бонзи не поспішають у гості до диявола, воліючи драпанути в Аргентину або Бразилію. Інстинкт самозбереження, мабуть, усе ще жеврів у свідомості Карла. І він примусив льотчика відвернути винищувач від столиці і обігнути її з півдня. Бетоновану хрестовину з літних смуг він побачив здалеку. Оглядівся. Ні. Аеродром не блокували, не бомбили. Він здавався пустим і мертвим. Та досить було Мессершмітту приземлитись, як із залізобетонного укриття вискочило 2 авіамеханіків і стали показувати шлях до Капоніра, де під маскувальною сіткою стояв бензозаправник. Не встиг Карл залишити кабіну, як біля його літака з'явився відомий оберштурмбанфюрер СС Клаус Ягвіц. Тоном, що не допускав заперечень, він зажадав доповісти обстановку. Не наслідки бойового вильоту, вони не цікавили есесівця, а обстановку. Те, що бачив фон Ріттен з висоти польоту. Карла навіть не здивувала поява оберштурмбанфюрера. Ягвіц був ніби нечистий, що з'явився по його грішну душу, щоб спровадити в пекло. «Що цікавить оберштурмбанфюрера?» спитав він стомлено, знімаючи з голови шоломофон і утираючи під шоломником холодний піт. Руки його гидко тремтіли. Мабуть, страх все-таки жив у ньому, загнаний у глибину душі, розплющений важкою бривою катастрофи Рейху, що звалилась на нього. Ягвіц, здавалось, не помічав, що полковник фон Ріттен перебуває на межі цілковитого морального спустошення, і заговорив з ним вимогливим тоном. «Скільки у вас в строю лишилося екіпажів і літаків?» – запитав він, наче льотчик був його підлеглий. «Скільки?» Карл, сумно усміхаючись, обернувся до капонірів, розбитих бомбовими ударами росіян. «Разів у 3 менше від тієї кількості, любий Ягвіц, що брала участь в операції «Стрибок Ягуара». Конкретніше, – зажадав оберштурмбанфюрер, підкреслюючи, що він не має наміру жартувати. «Вибачте, Ягвіц», – Карл відчув, що починає злитись. «Я, здається, не зобов'язаний давати вам звіт». Його навіть потішив спалах цього почуття, яке поприглушило апатію і почуття приреченості. «Помиляєтесь, полковнику. Зараз командування Збройними силами прийняв рейхсфюрер Гіммлер, і я, як його довірена особа, наділений надзвичайними повноваженнями. Якщо мені буде потрібно, то я можу, фон Ріттен, не тільки розстріляти вас, але й повісити догори ногами». Ягвіц махнув рукою, і біля входу до капоніра з'явилися кілька есесівців у польовій формі з автоматами на шиї. Одних відокремився гауптштурмфюрер
який, підійшовши, віддав нацистське вітання. Карту кинув Ягнєць. Розстеливши її на крилі Мессершміта, оберштурмбанфюрер підкликав фон Ріттена. «Ви бачите це шосе, полковнику?» Ягнєць тицьнув довгим мундштуком у карту. Карл мовчки кивнув. «Це єдина дорога, по якій можуть пересуватись наші війська, і по якій має підійти генерал Венк. Ваше завдання – охороняти цю дорогу і міст через канал від бомбових ударів радянської авіації. Сумніваюсь, щоб це було під силу четвірці Мессершмітів», – похмуро зауважив Карл. «Нас зіб'ють у перші хвилини бою». Але Ягнєць, здавалось, пропустив його слова повз вуха. А фон Ріттен стомлено подумав, яка різниця, коли вмерти? Сьогодні чи завтра? Карл набрав висоту і, вийшовши на південно-західну околицю міста, почав літати вздовж шосе. Над західною частиною столиці диму було трохи менше. Його відносило вітром на схід. Ведені міцно трималися у правому пеленгу, повторюючи маневри командира. Льотчики, що летіли зараз у ланці Карла, поповнили авіагрупу «Гончіпці» місяць тому. До цього вони були льотчиками-випробувачами у Мессершміта і володіли технікою пілотування бездоганно. Однак Карл волів би мати у своїй групі фронтовиків. Для повітряного бою однієї техніки пілотування замало. Тут потрібна витримка, миттєва реакція і снайперський приціл. Загалом потрібен бойовий досвід. А у випробовувачів цього досвіду було зовсім мало. Внизу на дорозі, яку льотчики мали охороняти, з'явилася невелика колона танків і штабних автомобілів. Але рухалися вони не на схід, а на захід. Виходить, не Венк квапився на допомогу, а хтось із високопоставлених бонус рятував свою шкуру, поспішаючи під прикриттям танків прорватися на захід, до англосаксів, яких вони боялись не так дуже, як росіян. Мав рацію Ервін, бідолашна Німеччина. Куди тебе завели безумці, що захопили владу? От він, ганебний крах Великого Рейху. 12-й, я Маріон. Викликаю на зв'язок. Раптом пролунав у навушниках голос Ягнєця. Отже, трапилось щось важливе. 12-й слухає. Машинально відповів Карл, якому зовсім не хотілося говорити з есесівцем. Далі на північний захід над об'єктом поодинокий літак, певно розвідник. Прямує курсом 250. Наказую знищити. Фон Ріттен, не розмірковуючи, автоматично розвернув свій винищувач на північний захід і побачив двомоторний бомбардувальник Ту-2, що наближався на високій швидкості до шосе, яке вони охороняли. «Увага!» – попередив він ведених і почав виконувати звичну набридлу роботу без будь-якого бажання і бойового азарту. Вони намагалися атакувати Ту-2 сходу з боку сонця. Сьогодні Карла не турбувало, що на зустрічних курсах прицілювання набагато важче. Ледве прогавиш, і розвідник майне у прицілі мимо. Діяв він без будь-якої ініціативи, не цікавлячись, які будуть наслідки атаки. А що, коли послати всіх до біса і повернутися на аеродром? Подумав він. Досить. Буде, що буде. Та враз він згадав, що там його чекає зустріч із Ягнєцем. І тут, звідкись згори, наче блискавка, сяйнула вогняна траса, відтинаючи їх від розвідника Ту-2. «Який!» – крикнув один із ведених. Та Карл і сам уже зрозумів, що стріляли по них не ангели небесні, а винищувачі прикриття, яких він сьогодні прогледів, поринув.
Месершміти самі стали об'єктами для атаки червонозоряних яків з гвардійськими знаками на фюзеляжах. Виявилось, що навіть у тяжкий момент світової скорботи із приводу загибелі Третього рейху власні шкури їм були дорожчі за колишні ідеали нацизму. Могутній інстинкт самозбереження примусив Карла потягнути штурвал на косу петлю так, що з кінців крил зірвалися білі шнури стиснутого повітря. Він і його ведені випробувачі витискали зі своїх пошарпаних месершмітів усе можливе, але вони були занадто важкі і незграбні порівняно із маневреними яками. На третій петлі росіяни дістали його ведених, і льотчики, не спокушуючи долю, викинулись на парашутах, заповитих димом машин. Тепер над шосе, яке вони прикривали, Карл залишався сам. У верхній точці косої петлі, коли літак летів до гори колесами, фон Ріттен подивився на землю і побачив, що колона військ, яку вони охороняли на шосе, зникла, накрита вибухами реактивних снарядів. Це працювали викликані розвідником дев'ятки штурмовиків Іл-2. Побачивши полум'я, що охопило автомашини і танки, Карл не міг відмовити собі в останньому жарті. «Маріон», – сказав він Ягвіцу, – «по-моєму, твоїх дружків, перш ніж відпровадити в пекло до диявола, непогано підсмажили на землі». На цю фразу він втратив не більш як 5 секунд, але їх було цілком досить, щоб радянський льотчик прицілився. Блиснуло полум'я, і страшний удар струсанув машину і тіло Карла фон Ріттена. Але свідомість його була ще ясна, і він зрозумів, що літак падає, розламуючись, що комбінезон набрікає кров'ю. От і все, сумно подумав він. Який гарний був початок, і який жалюгідний кінець. А може, ще не все? У нього є парашут, і вистачить сил, щоб дотягнутися до рятівного кільця. Але навіщо? Щоб подовжити свою агонію? Досить. Кінець має бути, якщо не красивий, то принаймні позбавлений мук. Напередодні. Розділ перший. Пролунав третій удар станційного дзвона. Чергова по станції гарненька жінка у кашкеті із червоним верхом, священно діючи, підняла зелений прапорець, наче диригентську паличку. На її личку був вираз неприступної серйозності, яка підкреслювала важливість події. Брязнувши щіпкою, поштовий пасажирський поїзд «Київ-Шепетівка» повільно рушив від перону української столиці. Цієї миті із розчинених вокзальних дверей на перон вискочив лейтенант у темно-синій авіаційній формі. В одній руці він тримав важкий чемодан, а в другій – шинель. Кількома стрибками він догнав 7-й вагон і з розбігу вкинув чемодан у тамбур. Провідник, що стояв біля відчинених дверей, встиг перехопити багаж і простягнув руку лейтенантові. Але той, звільнившись від чемодана, легко скочив на сходинку і піднявся до вагона. «Мало не спізнився», – сказав він винувато і дістав квиток. Доки провідник роздивлявся квиток і плацкарту, лейтенант утер носовиком спітніле чоло і заправив під пілотку скуйовджене біляве волосся. «Де накажете розміститись?» – спитав він, пригощаючи провідника цигаркою з пачки казбеку. Той зробив широкий жест рукою і, затягнувшись запашним димком, мовив тоном гостинного господаря. «Займайте місце, де сподобається. Сьогодні вагон напівпорожній». Лейтенанта, що мало не спізнився на поїзд, звали Андрієм Петровичем Рогачовим. Так було написано в його документах. Але через молоді літа йому минув тільки 23-й. По батькові його ніхто не величав. Курсанти із Борисоглібської авіашколи, де він був інструктором,
Звали його товариш лейтенант. Друзі просто Андрієм. А начальство зверталось на прізвище офіційно – товариш Рогачов. Правда, була раніше у Борисоглібську людина, якій дозволялося називати його Андрійком або й просто Андрушкою. Та рік тому вона поїхала за комсомольською путівкою будувати місто на Амурі. Андрій пройшов у глибину вагона. У третьому купе розмістилися кілька молодих жінок. Вони щось весело обговорювали. Жінки чимось були схожі одна на одну. Мабуть, через однакові короткі зачіски і невимушену манеру спілкування. У кожної на грудях виблискували оборонні значки. Побачивши льотчика, вони з інтересом подивились на нього. А найпустотливіша, що сиділа з краю, запитала: «Вам до користення, товаришу льотчик?» Андрій, вважаючи своє нове призначення мало чи не військовою таємницею, пробурмотів щось невиразне і поспішив зайняти місце далі від галасливої компанії. Він утомився від справ і подій, які на нього звалилися в останні дні. Хотілося побути самому, щоб відпочити від вражень і, розібравшись у них, розкласти все по місцях. В передостанньому купе він засунув чемодан на третю полицю і повісив шинель на гачок. Потім, вийнявши із кишені шинелі складений удвоє журнал «Аганьок», сів до відчиненого вікна. Напередодні першотравневих свят Андрій Рогачов закінчив курси командирів авіаційних ланок. Випускників направляли в строєві частини. Андрій просився на далекий схід, ближче до тієї, що писала листи все рідше, а у березні поставила йому, ніби виправдовуючи запитання, що скаже він на те, що один красень-геолог запропонував їй руку і серце. Андрій просив її не поспішати, зачекати до закінчення курсів, але, видно, не судилося їм більше зустрітись. Його доля вирішувалась не на небесах, а у відділі кадрів авіашколи. Капітан Упенсне вручив йому наказ їхати на захід, у славне місто Київ. «Єсть», – відповів він, хоча був дуже незадоволений призначенням. У третьому купе злагоджені жіночі голоси завели пісню із кінофільму «Цирк», яку тепер співали всі, і старі, і малі. «Над страною весенний вітер веет, з кожним днем все радостней жить, і ніхто на світі не вміє лучше нас сміятися і любити». Андрій одірвався від своїх думок і, тихенько підспівуючи, задивився у вікно. Спочатку до самого Ірпеня за вікном мелькали дачні будівлі, потім населених пунктів стало менше, а за Тетеревом уздовж залізничного полотна потяглися густі лісові масиви. Поїзд ішов повільно, зупиняючись біля кожного переїзду. Андрієві набридла одноманітність пейзажів, і він узяв журнал, на обкладинці якого був зображений оголений до пояса солдат-авісінець із кремінною рушницею в руках. Груди і плечі солдата вкривали виразки і здуті пухирі. Це були наслідки розбризкування іприту з італійських літаків. Фашисти вели хімічну війну проти беззахисного населення Абісінії. Журнал був несвіжий. Він висвітлював події двотижневої давності. Із сьогоднішніх газет Андрій знав, що війна в Абісінії наближалася до кінця. Італійські війська увійшли в Адіс-Абебу. Відчуваючи цілковиту безкарність, Муссоліні та його чорносорочечники зробили все, що хотіли, цілком ігноруючи Лігу націй. Андрій Рогачов жив у неспокійному світі і гостро відчував, як потрібна батьківщині його професія – льотчика-винищувача. Андрій глянув на кишеньковий годинник із вигравірованим написом «За друге місце на повітряно-стрілецьких змаганнях ВПС Орловського військового округу».
попутниці з третього купе, вгамувавшись, вирішили пообідати і почали викладати харчі зі своїх баулів. «Гей, льотчику!» – гукнули його. «Приєднуйся до нас. Перекусимо?» Але Андрій, підстеливши під голову шинель, ліг на нижній полиці і, заплющивши очі, вдавав, що спить. Їсти йому не хотілось. Перед від'їздом він добре пообідав у місті, доки йому готували документи у штабі ВПС округу. Правду кажучи, сьогодні вранці він був неприємно здивований. Андрій уже звикнувся з думкою, що йому доведеться служити у Києві, цьому чудовому місці, де розквітали каштани, і раптом на тобі. Його направляли для подальшого проходження служби навіть не в Бровари чи Жуляни, а в якесь прикордонне містечко Коростень, про яке він раніше і не чув. Пройнятий цікавістю про місцевість, де йому доведеться служити, Андрій зупинив у коридорі штабного лейтенанта з парашутним значком на лацкані френча. «Товаришу командир, чи не скажете, що це за місто Коростень?» Той пильно подивився на Андрія і поставив контрзапитання. «Ви на яких літаєте?» «На І-16. Отже, будете у бригаді Ніколаєва. Вважайте, що вам пощастило. Це найкраще з'єднання в окрузі». «А яке саме місто?» Лейтенант усміхнувся, блиснувши золотим зубом. «Про князя Ігоря і Ольгу чув?» «Князь Ігор і Ольга сидять на горбі. Хмільна бенкетує дружина». «Точно, точно», – підтвердив лейтенант. «Так от, у тому Коростені князя Ігоря древляни підстерегли. А потім Ольга це місто за чоловікову смерть спалила голубами. А зараз?» «Зараз яке місто?» «Ну, звичайно, не Київ», – посміхнувся лейтенант і поплескав Андрія по плечу. «Однак люди скрізь живуть. Рибалка і полювання там чудові». Обрадувало Андрія тільки те, що літати йому доведеться на новому винищувачі І-16, що переважає у швидкості найкращі винищувачі у світі. Сонце сховалось за лісовою хащею. Поїзд неспішно стукотів колесами по рейках. За вікном чорною стіною стояли високі дерева. Рідко-рідко миготіли вогні далеких селищ. І раптом, якось несподівано з нічного мороку, виринули яскраво освітлені електричним світлом вікна триповерхових будинків. Прогуркотівши по залізничному мосту, поїзд, уповільнюючи швидкість, в'їхав у Коростень. Крізь відчинені вікна вагона долинала музика духового оркестру, що грав у міському саду, розташованому поблизу залізниці. На пероні Андрія зустрів невисокий широкоплечий лейтенант. «Ваше прізвище Рогачов?» – спитав він. Діставши ствердну відповідь, відрекомендувався. «Лейтенант Віхрєв. А звуть Іваном. Із Києва подзвонили у бригаду, що ви їдете. Мені доручено вас зустріти і влаштувати». Він узяв із рук Андрія чемодан і попрямував до виходу у місто. У зеленому військовому автобусі вже сиділи його вагонні попутниці. «Іване, ти кого зустрів?» – запитала у льотчика одна з них. «Це мій командир ланки», – відповів Віхрєв і пояснив Андрієві. «Дружини командирів із нашої бригади їздили до Києва на зліт жінвідділу». Наказав шоферові: «Зупинися біля будинків комскладу. Висадимо дівчат, а потім у льотну їдальню. Там для нас вечерю залишили». Після ситої вечері Миткий Віхрєв провів Андрія на квартиру. Це була невелика 9-метрова кімната, схожа на готельний номер. Її умеблювання складалося зі стола, двох солдатських табуретів, шафи і вузького залізного ліжка. Кімната містилася у триквартирній секції зі спільною кухнею. Але кухня Андрія не цікавила. Там господарювали дружини командирів, які мешкали в сусідніх просторіших кімнатах. Андрій зрадів, що є батарея парового опалення. Отже, взимку не треба буде морочитись із грубкою.
часи перших п'ятирічок, це було розкішне розміщення. В окремій двокімнатній квартирі жив тільки комбриг із родиною з п'яти чоловік. «Влаштовуйтесь», – сказав Віхрів, передаючи Андрієві ключ від дверей. «Вранці о 8:40 шикування на плацу перед штабом бригади. Сніданок о 7:30. Я, мабуть, зайду за вами. Ждіть», – сказав Віхрів, і пішов, на прощання міцно потиснувши йому руку. Виклавши до шафи речі з чемодана, Новосел приготував постіль і влігся на своє спартанське ложе. За хвилину він уже спав міцним сном. Розділ другий. Відразу ж після того, як цей мирний договір набере чинності, вся бойова техніка військової і військово-морської авіації повинна бути передана союзним і об'єднаним державам. У складі Збройних сил Німеччини не повинно бути військової і військово-морської авіації. Вибірка зі статей 198 і 209 мирного договору, підписаного 28.06.1918 року у дзеркальному залі Версальського палацу. 30 серпня 1914 року у блискучому небі Парижа з'явився німецький літак із чорними хрестами на крилах. Таубе привернув до себе загальну увагу. Примітка Таубе – назва німецького літака. Тисячі парижан, задерши голови, дивилися на сміливця, що наважився залетіти у такий глибокий тил. Аероплан зробив коло над французькою столицею і скинув бомбу. Карл заплющив очі, відкинув голову на спинку крісла, уявив себе в пілотському кріслі Таубе. Внизу, у прозорому серпанку, лежить величезне місто. Воно забудоване красивими будинками і палацами, заселене силою вселенної людей, багатих і бідних, молодих і старих. Всі вони, завмерши, стежать за його польотом. Будь-якої миті він може спрямувати на їхні голови бомбу. Але Карл не поспішає виконати смертний вирок. Не тому, що йому когось жаль, ні. Маленькі, як комашки, французи – найлютіші вороги німців. Карл придумав для них інше. Старанно прицілився і опустив бомбу за борт. Оглушливий вибух і зойк жаху перекрив рокіт мотора. Гордість французів Ейфелева вежа, наче підтята, валиться на сади Марсового поля. Карл розплющив очі і ударив кулаком по підлокітнику крісла, обшитого потертою шкірою. Чому він запізнився народитись на 20 літ? Чому щастя літати на цепелінах і альбатросах випало іншим? Примітка. Цепелін – німецький дирижабль, альбатрос – бомбардувальник. Як прикро, що в той час, коли хтось здобував славу у битвах над фортами Вердена і Дуамона, Карл фон Ріттен ссав соску у колисці. А коли бомбардувальники ескадр Келлера і Бранденбурга вивалювали із Гота центнери бомб на затемнені квартали Лондона і Парижа, він робив лише перші кроки і не міг оцінити величі подвигів прусської королівської армії. Примітка. Гота – важкий бомбардувальник. Тепер 16-річному Карлові була до болі образлива ганьба капітуляції Німеччини, закріплена Версальським договором. Держави-переможці залишили його фатерлянду замість могутньої армії куций Рейхсвер, замість флоту відкритого моря кастровану Балтійську флотилію, позбавлену дредноутів і підводних човнів. На військову авіацію і танки наклали вето, а Карлові так хотілося стати військовим льотчиком. Можливо, має рацію його друг Ервін Штімерман, який розлучився з ним.
зубрить японські слова і, вмочуючи в туш тонкий пензлик, малює іерогліфи. Ну і знайшов вже заняття син прусського полковника, нагородженого найвищим військовим орденом «Pour le Mérite». Втім, хоча Ервін захоплений бажанням вивчити японську мову, він ухитряється відвідувати заняття секції планеристів у льотно-спортивній спільці «Deutsche Luftsportverband». Примітка – спортивна організація, у якій набувала початкову льотну підготовку німецька молодь резерв для майбутніх ВПС. За вікном сутеніло. Заскрипів старовинний годинник, очинились дверцята над циферблатом, визирнула барвисто розмальована зазуля і прокувала 7 разів. Карл підвівся з крісла, запнув важкі портьєри на вікнах і увімкнув торшер. Батьківський кабінет заляло зеленуватим світлом. Небіжчик барон фон Ріттен старший багато років перебував далеко від Німеччини, завойовуючи для неї колонії в Африці, Китаї та на островах Полінезії. Не дивно, що в кабінеті, немов в етнографічному музеї, були численні трофеї, вивезені з екзотичних країн. Порцелянові вази, розмальовані драконами і чаплями. Старовинні бронзові статуетки буддійських божеств, різьблені дрібнички зі слонової кістки, скриньки червоного і чорного лаку, інкрустовані перламутром. Стіни кабінету були обвішані африканськими і полінезійськими ритуальними масками та зброєю, списами, кинджалами, дворучними китайськими мечами, бумерангами, луками і стрілами. По обидва боки письмового столу на стінах висіли китайські малюнки 16 століття, виконані на шовковій тканині, ластівки на осінньому дереві і дівчина, що грає на флейті. Над масивними книжковими шафами було розміщено мисливські трофеї барона, роги лосів і оленів, а підлогу кабінету встелено шкурами левів, тигрів та ведмедів. Добре було батькові, думав Карл, дивлячись на його фотопортрет. Йому не довелося вибирати кар'єру. Він пішов дорогою багатьох поколінь фон Ріттенів. Не одне століття барони з їхнього древнього роду служили королям та імператорам. І кому тепер служитиме Карл фон Ріттен молодший? Імператор Вільгельм II, втративши корону, доживав свої дні в еміграції. Переможена Німеччина стала республікою. Від колишньої баронської величі у фон Ріттенів залишилися фамільний герб, старезний родовий замок на околицях Вернігероде та особняк на Віттенбергплац. Баронеса, що вдовіла на останньому році війни, залишилася з 2 дітьми у скрутному матеріальному становищі. Замок тільки чудом не було продано в роки післявоєнної інфляції. Але поступово, внаслідок вмілого ведення господарства і режиму суворого заощадження, Магді фон Ріттен пощастило вибратись із нестатків. Тепер родова садиба давала прибутки, які дозволяли жити пристойно і навіть зібрати непоганий посаг старшій дочці Єві Марії. Та якщо крах імперії, зрештою, не дуже відбився на матеріальному статку фон Ріттенів, то їхньому духовному світу було завдано відчутного удару. Баронеса Магда, що стала після смерті чоловіка набожною, намагалася знайти душевну рівновагу у релігії. А Карлові ж все подальше життя в переможеній державі, позбавленій військової величі, здавалося блідим животінням без високого сенсу і надії на майбутнє. Якщо німецький народ ніколи не знав нужди у молодих людях, здатних носити зброю, то кому я потрібен тепер зі своїм прагненням до військової кар'єри, все частіше думав він. Такі думки породжували гнітюче усвідомлення власної неповноцінності. Позбавитись одних не допомагала навіть льотно-спортивна спілка. Чого були варті його захоплення авіамоделізмом, парашутним та планерним спортом, якщо у Німеччині не було жодної військово-авіаційної школи?
Залишилося два шляхи. Вступ до школи пілотів акціонерного товариства «Люфтганза» або юнкерське училище «Рейхсверу». Карл знав, що ставши комерційним пілотом, налітається до нудоти, проводячи більшу частину часу в любому серцю повітряному океані. Але його барона фон Ріттена праця нічим не відрізнятиметься від праці машиніста локомотива або звичайного шофера. І це відлякувало Карла, який увібрав баронську пихатість із материним молоком. Ідучи другим шляхом, тобто ставши офіцером Рейхсверу, він опиниться на військовій стежці своїх предків, але буде намертво прикутий до землі спеціальністю артилериста чи піхотинця. Не завадило б порадитись із Гуго. Карл давно збирався поділитись своїми сумнівами із нареченим сестри Єви Марії. Але той, як на гріх, кудись зник і понад два тижні не з'являвся у їхньому домі. Карл вважав Гуго фон Еккарта путящим хлопцем і з задоволенням скористався б порадами майбутнього родича. Карл, зітхнувши, закрив книгу. На її яскравій обкладинці було зображено епізод повітряної війни. З гондоли продірявленого дирижабля Z-38 командир викидав у Ла-Манш останній баласт, трупи членів екіпажу, яких він застрелив. Карл почав було розмірковувати, чи правильно вчинив командир Цепеліна. Але тут він почув за оббитими шкірою дверима батьківського кабінету знайомий чоловічий голос. «Гуго!» – зрадів Карл і поспішив до вітальні. Посеред неї, залитий світлом кришталевої люстри, стояв Гуго фон Еккарт. Трохи розповнілий 33-річний чоловік у коричневій гімнастерці, притягнений портупеєю в чорних галіфе і хромових чоботях. Над лівою кишеною гімнастерки виблискував круглий значок зі свастикою. Гуго жваво розмовляв з баронесою Магдою і Євою Марією. «Здрастуйте, Гуго. Ви не з маскараду? Чому на вас уніформа нації?» «Привіт юному Зігфріду». Гуго подав руку Карлові. «Ні, не з маскараду», – поблажливо пояснив він. «Я у формі штурмових загонів Націонал-соціалістичної партії Німеччини. До речі, Карле, кличку нації дали нам червоні. Ми до неї звикли. Дехто з керівників нашої партії починає називати себе так, але особисто мені ця кличка не подобається, і я не хотів би чути її від тебе. Гадаю, незабаром ти також поділятимеш наші погляди, ставши борцем за відродження Великої Німеччини. Вибачте, Гуго, я не хотів сказати щось образливе. Мабуть, я очманів од радощів, побачивши вас. Мені так треба порадитись із вами». Карл взяв Гуго за руку і потягнув за собою. «Мамо, Єво, вибачте, що я на 5 хвилин забираю Гуго. У мене секретна чоловіча розмова з ним». «Знаю я ці 5 хвилин», – усміхнулась баронеса. «Не запізнюйтесь на вечерю». Єва Марія трохи нахмурилася, але не стала заперечувати братові. «Ельзо», – покликала вона покоївку, – «накривайте на стіл». Не відпускаючи руки Гуго, наче боячись, що той щезне, Карл повів майбутнього родича до батьківського кабінету, біля входу в який стояли на сторожі 2 манекени у рицарському обладунку, що вірно служив не одному поколінню фон Ріттенів. На поіржавілих латах були сліди рубаних ударів і вм'ятини від стріл. Баронеса Магда все зберегла так, як було при покійному чоловікові. У шафі висіли пересипані нафталіном мундири і шинелі, стояли ботфорти зі шпорами, лежали кашкети і каски із гострим шишаком. Тут же, у спеціальному відділенні,
на якийсь час вирядився в чергову колоніальну експедицію. Увійшовши до кабінету, Карл щільно причинив двері. Гуго узяв сигару з ящика на журнальному столику, відрізав її кінець і прикурив від масивної запальнички, виконаної у вигляді крупівської скоростільної гармати. «Що трапилось, мій юний друже?» Гуго зручно усівся у крісло навпроти Карла і допитливо глянув йому в очі. Карл почав неупевнено. «Гуго, потрібна ваша порада. Мені треба вирішити, ким стати після гімназії. Піти в юнкерське училище Рейхсверу чи в школу пілотів Люфтганза. Я зроблю так, як ви порадите». «Дякую, Карле, за довір'я». Здавалось, що Гуго розчулений. «Сподіваюсь, приймаючи пораду, ти не розкаєшся у майбутньому». Гуго помовчав, збираючись з думками. Карл терпляче ждав, що скаже його кумир, відставний обер-лейтенант першої винищувальної ескадри. Фон Еккарт воював під командуванням легендарного ротмістра Манфреда фон Ріхтгофена, що збив 80 аеропланів. Після його загибелі служив під командуванням капітана Германа Вільгельма Герінга. Карл міг годинами слухати Гуго, коли той розповідав про подвиги товаришів по службі, обер-лейтенанта Макса Іммельмана, капітанів Освальда Бельке чи Ернста Удита. Водночас Гуго не забував похизуватись і своїми ратними ділами, причому розповідав про них так, що вони сяяли не згірше, ніж подвиги уславлених німецьких асів. Гуго пишався причетністю до такого сузір'я, хоча він був досить скромною постаттю в ескадрі, лише рядовим льотчиком. «Отже, Карле, порушив мовчанку Гуго, я бачу, що переді мною сидить уже не хлопчик, а випускник гімназії. Справді нам пора поговорити серйозно. Ти стоїш на порозі самостійного життя, і від того, на який шлях ступиш, багато що залежатиме». Гуго глянув на Карла. «Тобі, сподіваюсь, можна сказати таке, про що не базікають на всіх перехрестях. Я син полковника фон Ріттена. Його ніхто не посмів би назвати базікою». Гуго поплескав Карла по щоці. «Чудово сказано, мій хлопчику. Вірю тобі, вірю. Якби твій батько був живий, він, напевне, приєднався б до нашої когорти. Полковник фон Ріттен не примирився б із тим жалюгідним становищем, у якому перебуває наша Німеччина, задушена Версальським диктатом». Гуго фон Еккарт був ерудованим нацистом. Недаремно його досвідченого оратора часто відряджали в Хофгейсмар, містечко в Баварії, де формувалися загони СС і СА. Майн Кампф Гуго знав майже на пам'ять. Версальський договір не приніс народам миру, ораторствував Гуго. Він наскрізь пройнятий егоїзмом переможців. Договір відмовляє нам, переможеним німцям, у визнанні національної гідності, чим ображає велику німецьку націю. Він створив у Німеччині вакуум сили. Тобі зрозуміло, про що я кажу? Так, Гуго, так, чудово. Ти знаєш, природа не терпить пустоти. Виходить, становище, яке склалось після Версальського договору, не може довго тривати. Гуго заглянув до записника. Найважливіші матеріальні і духовні скарби нації можуть зростати тільки в забезпеченому силою бутті. Навіщо він мені все це каже? Дивувався Карл, що приготувався почути від Гуго якісь цікаві секрети. Про те, що говорив зараз Гуго, базікали в усіх світських салонах, пивних і гаштетах. А Гуго захопило ораторське натхнення. Він забув, що перед ним не есесівська аудиторія, а всього лише 16-річний молодик. І він вів далі. Тільки сила може захистити політичне, економічне та духовне життя нації від зажарливої заздрості і зазіхань з боку інших народів. От чому
усвідомлення власного безсилля, неповноцінності. Породжує у багатьох, справді, погодився Карл. Я сам так думаю. У багатьох, повторив Гуго, у тому числі у тебе, Карле, почуття песимізму робить життя без надії здійснити свою мрію безцільним. Що ж нам діяти, Гуго? Ну, вислухай мене до кінця. Невдоволено скривився майбутній Шурин. Ти мене перебиваєш, удруге. Німеччині потрібна сильна людина, яка б врятувала її від червоної зарази і навела в державі істинно німецький порядок. І така людина у Німеччині є. Це вождь нашої партії Адольф Гітлер. Скоро, дуже скоро в Німеччині відбудуться великі зміни, і вона посяде належне місце серед великих держав. А ще трохи перегодя, ми станемо найбільшою державою світу. Перед німцями схилять голови інші народи. Але для цього ми повинні мати могутню першокласну армію, флот, військово-повітряні сили. Гуго підвівся з крісла і почав ходити безшумно, ступаючи по звіриних шкурах. Він говорив натхненно. Голос його звучав гучно і переконливо. В Німеччині невдовзі будуть потрібні хороші спеціалісти з військової справи. Я рекомендую тобі вступити до військового училища. Це зробити непросто. Туди в першу чергу беруть унтерофіцерів Рейхсверу, які мають бойовий досвід. Але я допоможу тобі. Гуго припалив згасло сигару. Передусім, добувай чин лейтенанта. Тоді перед тобою відкриються всі дороги і не поривай зв'язків з Deutsche Luftsportverband. Продовжуй літати на планерах. Тренуйся кожного тижня. Набудеш льотні навички, легко перевчися на літак. Вірю, недалеко той день, коли ти сядеш у кабіну бойового літака. Коли ж таке буде? У нас же немає військової авіації. Набагато раніше, ніж ти гадаєш. Гуго, усівшись у кріслі Карла фон Ріттена старшого, заговорив напівголосно. Після Версаля у нас конфіскували авіапромисловість. Ну і біс з нею, сказали ми. Забирайте старий мотлух. Користуйтесь ним. Ми почнемо заново, опираючись на останні досягнення науки і авіабудування. Нашим авіаконструкторам не дозволяють працювати вдома? Ну то й що ж? Де вони? Гуго, Юнкерс, Клод Дорньє і Ернст Хейнкель? Вони працюють у нейтральних країнах. Данії, Швеції, Швейцарії, Іспанії. І працюють непогано. Їхні пасажирські літаки Х-111, Ю-86 і До-17 переважають у швидкості і висотності найкращі бомбардувальники Франції, Англії і Сполучених Штатів Америки. Коли буде треба, Карле, ми викинемо із цих машин м'які крісла і поставимо бомботримачі. У двері кабінету постукали. «Прошу, прошу!» – крикнув Гуго. На порозі з'явилася Єва Марія у новій сукні. Відчувалось, що вона весь час, поки вони тут розмовляли, вертілась перед дзеркалом. Очі її сяяли. «Як я вам подобаюсь?» – крутнулась Єва. «Чудово!» – похвалив Гуго, дивлячись з усмішкою на наречену. Йому захотілося закінчити розмову, що надто затягнулась. Але Карл, всупереч його бажанню, сказав: «Єво, у нас чоловіча розмова. Час би її закінчити. Вечерю подано? Прошу до столу, змовники. Зараз, Єво», запевнив сестру Карл. «Ще 2 хвилини». А Гуго, поцілувавши руку нареченій, подумав: «Гарна буде дружина. І 20 тисяч посагу на дорозі не валяється. Так-так».
Єва не знає, що я прийшов попрощатись, повідомив Гуго, дивлячись на двері, за якими зникла наречена. Вона буде засмучена. Весілля доведеться відкласти місяців на три. Завтра виїжджаю за кордон. Чого? Зараз не можу відповісти тобі. Дізнаюся пізніше. А на прощання, от, Гуго написав кілька рядків, подзвони Бальдуру фон Шираху. Попроси прийняти тебе. Під час зустрічі передаю цю рекомендацію. А хто він, Бальдур фон Ширах? Один із наших партійних фюрерів. Відповідає за роботу з молоддю. Ватажок Гітлер-Югенд. Цікаво. Я давно хочу вступити туди. Фон Ширах допоможе тобі в цьому. І зі вступом до училища я подзвоню завтра ж. Не забудь сказати, що це я послав тебе до нього. Попередив Гуго. Ну, а тепер на вечерю. У мене попереду важка розмова з баронесою Магдою і твоєю сестрою. Нас чекають уже три зайві хвилини. Точність – найкраща якість прусського офіцера. І ще, будь наполегливий. Добийся того, про що говорили. Недалеко той день, коли я сам навчу тебе пілотувати винищувач. Гуго підвівся і, розправивши гімнастерку під ременем, попрямував у вітальню. Карл ішов слідом за ним, думаючи про те, що почув. Обіцянку Гуго навчити його пілотувати він сприйняв за жарт. Надто далеким було це від реальності. Бальдур фон Ширах прийняв Карла у своєму кабінеті. Над головою фюрера Гітлер-Югенд висів величезний портрет Адольфа Гітлера. «Сідайте, фон Ріттен, сідайте», – запросив Ширах, подаючи руку. «Я радий, що ви прийшли до нас. Гуго фон Еккарт не буде рекомендувати в Гітлер-Югенд людину сумнівну за мораллю або расово неповноцінну». У дворі, за відчиненим вікном кабінету, марширувала рота горлатих молодиків у коричневих гімнастерках із ножами на поясах. По команді юнгцугфюрера, прикрашеного зеленим кантом і численними спортивними значками, юнгфольківці дружно гаркнули пісню, складену поетом Баутманом. «Дрижить одряхліла земля, дрижить перед боєм святим, сумнів до біса відкинемо, на приступ, і ми переможемо». «От вони, юні нібелунги!» – кивнув фон Ширах і, підвівшись з-за столу, причинив вікно. Але кожне слово пісні все одно виразно чулося у кабінеті. «Немає мети заповітнішої! Ми світ рознесем над Руськи! Сьогодні ми візьмемо Німеччину, а завтра всю землю здобудемо!» Пісня підбадьорила Карла. Бальдур фон Ширах, помітивши це, пояснив з пафосом: «Марширує майбутнє Великої Німеччини. Справа честі кожного патріотично настроєного молодого німця бути у їхніх лавах. Ми з них готуємо людей, які відповідають вимогам фюрера. Твердих, як крупівська сталь, гнучких, як шкіра, і спритних, як гончі пси». Карл подумав, що ж, заради Великої Німеччини варто помарширувати у коричній гімнастерці. Фон Ширах розпитав Карла про батьків, про його навчання, про плани на майбутнє. Бажання Карла вступити до юнкерського училища схвалив, обіцяв допомогти. Начальник Дрезденського офіцерського училища, старий борець. «Я дам рекомендаційного листа до нього». Фюрер Гітлер-Югенд зробив помітку на календарі. Дома молодий барон поринув у читання. Виписував у спеціально заведений зошит висловлювання Адольфа Гітлера, Геббельса, а також інших фюрерів та філософів націонал-соціалізму. «Історія людства»,
Боротьба – раз. Нижчі раси приречені на вимирання. Тільки незначна частина народів Землі складається із чистих рас, до яких у першу чергу належить нордична раса, вчив Карла філософ Шульце. І з ним перегукувався професор Бергман. На руїнах світу піднесе свій переможний прапор та раса, яка виявиться найсильнішою і перетворить увесь культурний світ у дим і попіл. І нарешті фюрер Адольф Гітлер викладав своє кредо, розкриваючи перспективи майбутнього. Право? Це сила. Нам потрібна Європа і її колонії. Німеччина – тільки початок. Ми ніколи не доб'ємося світового панування, якщо у центрі нашого розвитку не буде могутнього, твердого, мов сталь, ядра із 80 чи 100 мільйонів німців. У це ядро Великої Німеччини повинні увійти також Австрія, Чехословаччина і частина Польщі. Потім Європа. Це перший етап. За нею піде весь світ. Це все було зрозуміло. Але у програмі НСДАП трапилися пункти, у яких Карл розібрався тільки з допомогою Гуго фон Еккарта. Примітка. НСДАП – Націонал-соціалістична фашистська партія. Розмова у них відбулася після його приїзду з-за кордону, напередодні весілля. Послухайте, Гуго, що написано в програмі. Націонал-соціалістична партія – робітнича партія. Вона стоїть на точці визнання класової боротьби між творцями і паразитами всіх рас і релігій. Що тут тобі не зрозуміло? Мені не ясно, чи по дорозі мені із соціалістами і робітниками, які визнають класову боротьбу з паразитами всіх рас і релігій. Адже за таких вони безсумнівно вважатимуть і нас. Не сподівався, юначе, що ти такий наївний. Може, ти навіть не знаєш, в чому різниця між кобилою і жеребцем? До чого тут коні? До слова прийшлось. Вибач мені за цинічну відвертість. У цих словах програми більше демагогії, ніж правди. Це пожилка для легковірних. Сам фюрер, але це не для розголосу. Одного разу сказав, що соціалізм – це погане слово. Тому не шарахайтесь, барони, від слова соціалізм, мов зляканий кінь. Багато принців, графів та баронів чудово порозумілися із націонал-соціалізмом. Та й тобі, сподіваюсь, його ідеї припадуть до смаку. Минали дні. Карл разом з іншими молодиками з Гітлер-Югенд, одягнений у коричневу форму, марширував і співав, не шкодуючи голосу, аж дзвоніло в ухах. «Спішіть до нас, і разом сіять будем. В очах у нас голодна туга. Ми землі нові, так нові здобудем». Звичаї у Гітлер-Югенд були як у вовчій зграї. Начальники заохочували культ кулака і грубої фізичної сили. Карл, який займався у гімназії боксом, користувався, якщо не авторитетом, то повагою нахабних молодиків. Самоутвердження його відбулося після того, як Карл, кинувши виклик, на поєдинках жорстоко побив кількох юних гітлер-югендів, що не виявили до нього належної шани. Потім було примирення, на честь якого, наслідуючи древніх германців, вони пили шнапс із пластмасового черепа, оправленого сріблом. У хмільному запалі, взявшись за руки, ходили мимо єврейських магазинів, скандуючи антисемітські лозунги. Однак цей вечір закінчився ганебно. На Потсдамерштрасе один із забіяк Руді Шмідт зідрав свіжо наклеєну комуністичну листівку. «Он ще!»
вони не помітили, як до них підійшли кілька дужих парубків зі щітками і відерками. «Дивіться, що гітлерівські сопляки роблять!» – здивувався один. «Треба відбити цим коричневим виродкам охоту зривати наші плакати», – сказав рослий хлопець у робочій спецівці. «Бий червоних!» – крикнув Руді і, замахнувшись ножем, одразу ж захлинувся клейстером. Високий хлопець надів йому на голову своє відро. Інші пустили в хід масивні щитки і солдатські ремені з важкими бляхами, проти яких були безсилі ножі гітлер-югендів. Коли приспіли шуцмани, червоні зникли. Тиждень Карл ходив із заплилим оком. Іншим перепало ще більше. Не змовляючись, усі вирішили цю історію не розголошувати. Дуже вже непривабливий вигляд вони мали після бійки із комсомольцями зі спілки Спартака. Восени 1932 року, відбувши трудову повинність, яка була насправді виконаним від союзних спостережень загальним військовим навчанням, Карл фон Ріттен був зарахований до військового училища Рейхсверу. Напередодні від'їзду Карл зустрівся у вар'єте Скеля з Ервіном Штімерманом. Приятель був у припоганому настрої. Він болісно переживав, що його виключили з університету. Штімермана вигнали з третього курсу за участь у студентському виступі. «Ти розумієш, Карл», – гарячкував Ервін, – «вони усунули нашого декана Дорфмана за те, що той, як виявилось, був неповноцінний арієць. Хоч він чудово знав японську мову і блискуче викладав її. Замість Дорфмана призначили 100% арієця, але тупицю і кретина, який у східних мовах не розуміється ні на пфенів. Максимум, на що вистачає партай Геноси Вульфа, це викладання основ націонал-соціалізму і насадження в університеті казарменних порядків. На всіх, хто підписався під петицією із проханням повернути на кафедру Дорфмана, навісили ярлик неблагонадійних і дали коліном під зад. Варто було псувати свою репутацію через якогось сеніта?» – здивувався Карл. «Я жалію не за репутацією, а що не одержу диплома. Більше 2 років пропали марно». «Що ж ти думаєш робити далі?» – поспівчував Карл. Йому було по-справжньому шкода приятеля. «Очевидно, доведеться забувати японські ієрогліфи і шукати інше заняття». «Яке ж саме?» «Спробую вступити до льотної школи Люфтганза. Все-таки я понад 300 годин налітав на планерах. Навіть здобув рекорд дальності польотів за трикутним маршрутом. Боюсь тільки, що моя історія зашкодить і там». Карл трохи подумав. «Знаєш, Ервіне, Гуго добре знайомий з Балдуром фон Ширахом. То спробуємо заручитись його підтримкою. Цей Бонзе впливова людина. Буду вдячний», – пожвавішав Ервін. «Авіація – справа, якою я займуся дуже охоче». Вечір вони провели в артистичному шиночку матусі Хопман. Ніде більше у всьому Берліні не готували так смачно свинячих ніжок із квашеною капустою і смажених поросят. Вишукана простота страв, чудове пиво приваблювали сюди богему, артистів і літераторів. Серед постійних відвідувачів у матусі Хопман був маг і провісник Ерік Ян Ганусен, до чиїх пророцтв прислухався сам фюрер. Тут часто можна було зустріти чемпіона світу боксера у важкій ваді Макса Шмелінга та його біляву наречену кінозірку Анну Ондру. Тут любив посидіти зі своїми приятелями і німецький ас, володар рекорду світу зі швидкості польоту Ернст Удит. В післявоєнні роки він показав себе найкращим льотчиком-каскадером на зйомках в Альпах нашумілого згодом фільму «Біле пекло під спалю». Одномоторний біплан Удита пікірував там у глибокі ущелини або чудом приземлявся у розрідченому повітрі на великій висоті на глетчери
і крихітні плато. У глядачів фільмів «От трюків Гудета» перехоплювало подих. Вечір минув цікаво. Дівча, запрошені Ервіном, були малесенькі. Карл ніколи не танцював стільки, як у свій останній відпускний вечір. А з естради їм співала низьким, майже чоловічим голосом Сара Леандер, улюблениця берлінської публіки. На пероні вокзалу Карл зіткнувся з майбутнім юнкером Клаусом Шенкштауфенбергом. «Графе», – окликнув його фон Ріттен, – «ви в Дрезден?» «Так, бароне. Настає сумний час казарменого життя. А ви в якому вагоні їдете?» «У п'ятому? А ми з фон Браухичем у сьомому. Заходьте, перекинемось у скат, і дорога буде ще коротшою. Дякую. Неодмінно зайду пізніше». Карл козирнув і попрямував у свій вагон. Мимо пробіг хлопчак-газетяр, вигукуючи на весь голос. «Новий закон Третього рейху про захист тварин». «Цікаво», – подумав Карл, і купив у нього свіжий номер газети «Рейхс-газетблат». Як усякий німець, Карл поважав закони і порядок. Тому він уважно переглянув зміст газети, щоб ненароком їх не порушити. Параграф перший закону гласив: «Забороняється недбайливим опікуванням над тваринами або їх утриманням, або перевезенням доводити їх до такого стану, який завдасть їм страждання і значної шкоди». Другий параграф уточнював привілеї, надані тваринам і звірині рейху. «Забороняється без потреби користуватись тваринами для виконання робіт, які тварині явно не під силу, або завдають їй значного страждання, або які вони за своїм фізичним станом не зможуть виконувати». І всі наступні параграфи нового закону захищали кволих, хворих чи бездомних тварин, а також забороняли нацьковувати собак з метою дресирування на котів, лисиць і інших домашніх та лісових тварин. Віднині кожен, хто насмілиться грубо і бездушно поводитись із тваринами, має бути підданий покаранню. Закон жваво коментували у вагоні. «А ось який добрий наш рейхсканцлер, як він любить тварин!» Пронизливо верещала карга, що сиділа навпроти. Вона навіть закочувала очі від розчулення. Карл повернувся до вікна, щоб не бачити її фізіономії із водянистими очима і червоним простудженим носом. Безперервно шморгаючи, вона зі смаком уминала ліверну ковбасу, намазуючи її на скибочки хліба. Час від часу карга відрізувала маленькі шматочки лівера для двох балонок, яких везла з собою. Собаки, збуджені незвичною обстановкою, метушилися і плутались під ногами у пасажирів. Карл умудрився одній наступити на лапу, чим викликав страшенне обурення хазяйки. Погляд, який вона кинула на юнкера, наче облив його помиями. «Зараз вона заявить на мене у поліцію, як на порушника закону про захист тварин», – думав Карл. «Шкодую, що поряд немає нашого дога Баррі. Йому ці білі пацюки були б на один зуб». Поряд із Карлом сиділи два гросбауери, які поверталися із Берліна. Цих вгодованих мужичків, що скидалися своєю статтю на першеронів, новий закон збентежив. Примітка. Гросбауер – заможний селянин, першерон – порода коней важковозів. Із уривків фраз, якими вони обмінювались між собою, Карл зрозумів, що їм не втімки. Можна тепер каструвати хрічків та лошад. Чи це вже буде порушенням нового закону? Зате трьом підпилим есманам, що сиділи недалеко від Карла, було все цілком ясно. Примітка. Есман – рядовий військ СС. Фюрер Адольф Гітлер, що облагодіяв одним розчерком пера –